Відкритий чемпіонат України з пауерліфтингу та жимолежачі зібрав у Харкові майже 200 титулованих спортсменів. Наймолодшому учаснику всього 8 років, найстаршому – за 60. Цьогоріч серед учасників рекордна кількість жінок – більше 30. Очень многие спортсмены, которые выступают на чемпионате, имеют статус чемпионов мира, чемпионов Европы, чемпионов Евразии, мастера спорта международного класса. Поэтому было очень много рекордов. Практически в каждой весовой категории наблюдалась очень жесткая борьба. И спортсмены, которые получили медали за первые места, они действительно их заслуживают. Жінки-рекордсменки не приховують свого величезного задоволення від досягнутих результатів. Тренуються щонайменше двічі на тиждень, а тепер починають ще активніше працювати, щоб позмагатися на міжнародних спортивних аренах. Я дуже довольна сьогоднішнім результатом. Пожала 70 кг, що відповідає рекорду України в моїй весовій категорії і зайняла перше місце. Були рекорди вже на вашому щиту? Да, я установила мировой рекорд по подъему штанги на бицепс 35 килограмм в категории 52 килограмма. Ну и национальные рекорды, да, и в жиме, и в бицепсе тоже. Серед учасників чемпіонату багато новачків. Деякі з них змогли перевершити навіть чемпіонів. Журналістка Наталія Маринчак займається жимом лежачи лише 3 місяці, а вже має в своєму арсеналі бронзову медаль. Несподівано для себе зайняла третє місце і відкрила перший розряд дорослий. І тепер маю намір отримати майстра спорту. Дуже, дуже багато емоцій насправді. Я не очікувала, що буде так багато емоцій від того, що будеш займатися спортом. Найсучасніші тренажери, висококваліфікований персонал і дружня атмосфера. Усі спортсмени відзначають високий рівень змагань та комфортні умови, які створили для них у фітнес-клубі «Тетра». Тут людина на фоні общих событий вообще в стране фокусируется немножко на другом. Он фокусируется на себе, он ставит себе задачи, определенные цели, у него есть график занятий, у него есть график питания, у него есть график отдыха. Рекорд України та світу з жиму лежачи на чемпіонаті встановив Василь Гайдар. Два підходи перебив, взагалі не планував сьогодні. Я майже не готувався, другий раз виступаю в цій федерації. Отлично вийшло, дуже доволен. Перемога важлива, але не єдина ціль для учасників змагань. Я завжди говорив, програв той, хто не прийшов, то зараз п'є пиво, лежить на дивані з газетою або прикован к інвалідному креслу возле комп'ютера. Проведення чемпіонатів з пауерліфтингу у фітнес-клубі «Тетра» вже стало доброю традицією, тож незабаром там можна чекати нових спортивних змагань.